Другий поверх музею – світло, камера та екскурсовод. Зараз Валерій Чернявський розповідає про скіфських лучників. Це відео змонтують, перешлють керівництву навчального закладу та покажуть онлайн школярам. Сьогодні у нас фактично ось така дуже обмежена територіальна екскурсія. Це пов'язано з тим, що у нас був такий доволі камерний варіант екскурсії, присвячений скіфським лучникам, військовій культурі скіфів, їх історії. І ось ми на базі фактично цього експозиційного вузла сьогодні відпрацювали цей новий формат. Після перегляду екскурсії відбувається зворотній зв'язок з аудиторією. Тобто і представник музею, і екскурсанти спілкуються онлайн. Питання ставили як у розмові, так і писали їх в чаті. Спілкування тривало майже півгодини, як і сама відеоекскурсія. Отже, золота пектораль, скажімо так, не зовсім скіфська. Правильно я вас зрозумів? Ну, вона не скіфська по виготовленню, але вона скіфська по духу. До онлайн-екскурсії долучилось 38 людей. Це викладачі і учні 6-10 класів. Мені дуже сподобалася сьогоднішня екскурсія. Це був досить незвичний матеріал. Мені дуже сподобалася скіфська баба. Я би хотіла про неї більше дізнатися. Понад 9,5 тисяч експонатів представлені у залах площею 2,5 тисячі квадратних метрів. Експозиція охоплює природу краю, етнографічний склад та історичні процеси – від палеоліту до сьогодення. В подальшому екскурсоводи освітлюватимуть і інші експозиції старофлотських казарм. Це з одного боку те ж саме, з іншого все ж таки, розумієте, коли нема прямого візуального емоційного контакту з аудиторією живою, то воно все трошки деградує до онлайн-лекцій. Ось наша все ж таки мета зараз, щоб у нас екскурсійного моменту, інтерактивного, в режимі онлайн було все ж таки більше з кожним таким напрацюванням. Ну, це у нас перша робота, ми сподіваємося розворушити навчальні заклади, інші організації і спробувати працювати так. Такий формат пілотний. Для школи він безкоштовний. Після обговорення з екскурсантами та відповідей на їх питання, відеоекскурсії з'являться в загальному доступі на різних інтернет-платформах. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.